З розгляду депутатських запитів стартувало друге пленарне засідання 14-ї сесії Тячівської районної ради. Зокрема, депутати звернулися до Верховної Ради України стосовно необхідності прийняття закону про заборону використання та продажу полімерних пакетів, строк повного розщеплення яких перевищує 5 років. Також звернення стосувалися облаштування засобами дистанційної передачі даних, газових лічильників непобутових споживачів та ремонту об'єктів інфраструктури. Далі перейшли до медичних питань. У нас був центр, який не запрацював, ми його ліквідували, створили нове некомерційне підприємство, призначили тимчасово виконуючий обов'язки Тетяну Степанівну Лебедєву, після чого було оголошено конкурс. Так як вона на сьогоднішній день єдина, хто подала документи для участі в конкурсі, вона цей конкурс є переможцем цього конкурсу. На сьогоднішній день пропонується її призначити головним лікарем центру. Депутати внесли зміни та доповнення у статут комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Торкнулися зміни і штатного розпису первинки. Залишаємо заступника головного лікаря центру. І ще нам пропонували ще одного заступника, але ми це виключаємо. Цього не буде. Далі. Цілий блок у нас інформаційно-аналітичний кабінет. Весь в повному складі також викидаємо. З 1 вересня 2018 року нововведення торкнуться стоматології. Утримувати навіть ту стоматологію сьогодні за державні кошти, так як ми на нього витрачали близько 5 мільйонів гривень, на сьогоднішній день ми змушені були це зробити, зробити госпрозрахунок. Те, що ми зараз лишили ті посади лікарські, які будуть фінансуватися з бюджету, які ми будемо закладати на наступний рік, ми змушені це були зробити, і ці посади ми залишаємо як для невідкладної допомоги. Тому так і ці лікарі, вони будуть ургентні, ми мусимо мати ургентного лікаря. Після майнових питань затвердили та внесли зміни і доповнення у програми соціально-економічного розвитку Тячівщини. На завершення залишили бюджетні питання. Кошти, які ми скеровували, це кошти на заробітну плату, це у нас є такі, як минулорічні ще борги за різні об'єкти, де були виконані роботи, берегоукріплення, дороги, дамби. То ми зараз також спрямували ці кошти, щоб розраховуватися з боргами. Очільник Тячівської райради запевнив, що наразі погасять заборгованість по зарплаті за червень. А після сесії зібрали голів сільських і селищних рад, аби спільно вирішити питання утримання їхніх працівників до кінця поточного року.